Вітаю, шановні друзі! Це «Культурна тема дня» і я, її ведуча, Олена Попова. Ми виходимо в ефір щосуботи о 19 годині 30 хвилин з повтором у неділю о 13:40. Тема нашої сьогоднішньої програми – Менський зоопарк. 40-річна історія. У нас в гостях директор Менського зоопарку Зінаїда Максименко. Вітаю вас, пані Зінаїдо, в нашій програмі. Добрий день. Дорогі друзі, Менський зоопарк – це взагалі унікальна річ. Єдиний в Україні заклад зоопарк в районному центрі. Це так? Саме так. Розкажіть, будь ласка, про історію. З чого це все починалося? Історія Менського зоопарку розпочинається, коли на місці зоокуточку станції юних натуралістів, де зараз знаходиться Менський зоологічний парк, було вирішено Менської районної ради створити Менський зоологічний парк. Ініціаторами цього були Геннадій Іванович Полосьмак та тоді ще перший секретар райкому партії Павло Кирилович Сич. Сюди, на станцію юних натуралістів, передавав тварин скалічених або з інших причин, які тварини не могли жити в природі, Геннадій Полосьмак. Ну і так було вирішено сесією березня місяця 1977 року створити Менський зоологічний парк. Зоологічний парк розбудовувався. І ще скажу, що було виділено під розбудовою цим же рішенням 8 гектарів землі. Але з якоїсь причини всього було виділено, і зараз на ньому знаходиться, це 3 гектари землі. На цьому розташований наш зоопарк. Розбудовувався зоопарк, як тоді ще говорили, партія сказала, зробили. Значить, одному колгоспу довели там збудувати, наприклад, приміщення для бізонів, іншому приміщення і прибудову для ведмедів і так далі. Будували на швидкоруч, скажімо так, і те ж саме бистрими темпами завозилися тварини тоді ще із колишнього Радянського Союзу з різних куточків. Ну і саме час пік, це він припадав на 80-ті роки, коли в нашому зоопарку було більше 1000 голів тварин і до 150 видів тварин. Але скажу, що так як будувалися всі приміщення, як я вже сказала, швидкими темпами, без всілякої проєктної документації, тому вже після 90-х років ці приміщення швидко прийшли в непридатність. І може по цій причині, може ще інші були причини, об'єктивні, суб'єктивні, скажімо так. Але вже коли я прийшла працювати в 1996 році в зоопарк, я працювала спочатку завідуючою секцією копитного відділу, потім заступником, то тварин вже було набагато менше, це їх становила чисельність, їх становила вже 150 голів і 28 видів. До речі, скільки ви працюєте вже в зоопарку? Скільки років? 22 роки я вже працюю. От я знаю, що ви дуже-дуже любите тварин, що ви спілкуєтесь з ними, розмовляєте з ними, наче з людьми. Можете навіть зайти в клітку до ведмедів і взяти маленький ведмежа на руки. Це правда? Так, це правда, я вже... Це ж небезпечно. Я і до цього працювала, я все життя своє працювала з тваринами, але я працювала в колгоспах, в управлінні сільського господарства, на племпідприємстві. Але ця робота, звичайно, дуже відрізняється від тієї роботи, яку виконуєш саме тут. Ну, по-перше, да, народжуваність дуже в нас часто, у нас до 80 голів народжується тварин щороку. Ну, майже 20% тварин треба приймати роди. Це треба теж, ну, може, і вночі, і в день, але в будь-який час можуть тебе сказати, там, зайдіть, у нас там щось проблема, зайняйте тваринку з іншою. А хто це робить? Хто приймає тваринок? Ну, у нас... Діточок, є такі фахівці? Ну, так, і я приймаю в цьому участь, і, звичайно, у нас є ветеринарний фельдшер. Хотілося б, звичайно, мати ще в нашому штаті, щоб був ветеринарний лікар, але... Поки що у нас один ветеринарний фельдшер. Ну, нещодавно, в минулому році, ми приймали роди, бо ніяк не могла розродитись. У нас олень благородний, самиця. Це було таки дуже тяжко, тому що вона дуже така, ну, розхвильована, коли
не можна так її там чи прив'язати, чи приспати, тому анестезійні ці препарати теж погано впливають на те, коли, ну, на, коли розмножуються ці тварини. Тому приходиться всілякими методами якось підходити до тварини, як ви кажете, і поговорити, і розмовляти. Те ж саме і дитинчат, коли народжуються, не всілякі мами приймають. Ну, і інколи і показуємо діткам, просять, що покажіть, там якесь у нас маленьке народилося, то завжди приходиться заходити в вольєр, ну, звичайно, перегнавши, якщо це там тварину в інший вольєр, якщо це тварина агресивна. Ну, а взагалі-то я вважаю, що в зоопарку можуть працювати лише небайдужі люди, які люблять тварин, так? У вас великий колектив? У нас колектив 43 чоловіки. Так, у нас зараз у нас стабільний колектив, люди не розраховуються, і зарплату отримуємо у нас своєчасно. Інколи ми у нас за, і за свій рахунок, і надають, і преміальні, і оздоровчі. І люди люблять дуже тварин завжди і залишаються після роботи, якщо там десь якась тварина недогодована, чи треба щось залишитися, якщо якась тварина хвора. Завжди у нас люди займаються своєю справою. Вони люблять свою справу, свою професію. Приймаються здоров'ям і долею тварин. Так? От торіч ви святкували 40-річчя зоопарку. Як це відбувалося взагалі? Ну, це відбувалося при допомозі департаменту управління культури, звичайно, вони нам велику допомогу надавали. Надавали колективи були циркові з Чернігова. Також наша школа імені Шевченка теж. І дітки, у нас працює станція юних натуралістів, вони теж приймали участь в цьому проведенні цього свята. І дуже багато було в нас людей на цьому святі. Дуже приємно. А давайте трохи сумного. Я знаю, що дуже було важко вам в 90-ті роки пережити голод, але у вас на той час було десь 200 тварин. І ви всіх тварин зберегли, і зберегли зоопарк. Силами свого колективу і небайдужих людей, так? Ну, скажу так, що велике значення має, що в 98-му році нас зоопарк перевели на обласний бюджет. Хоча тоді ще, років два, все-таки ситуація не улучшалась. Але і вже навіть стояло таке питання про закриття зоопарку нашого закладу. Але ж дякуючи обласній раді, обласній адміністрації, департаменту культури, нашим керівникам, тоді працював Кіценко, у нас був голова адміністрації Лініченко, зібрались, ну, приїздили в зоопарк. І прямо стояло питання, давайте крок за кропом все ж таки збережемо цей зоопарк, і з чого почнемо. Ну і, звичайно, почали спочатку так, як був зовсім уже зруйнований, не було тераріуму, не було там жодної тварини, і взагалі приміщення було на грані розвалу зовсім. І не було газу, не було опалення в приміщеннях. А так, як я говорила, що приміщення будувалися на швидкоручному, ці приміщення всі були фанерного типу. А це значить холодні. І холодні були приміщення, де знаходились нас примати. Тому перше завдання тоді зразу ж поставили, давайте проведемо газ в зоопарк. Провели газ, потім збудували тераріум. І я вам скажу, що я так навіть пам'ятаю, бо це було перше моє будівництво, 40 тисяч гривень пішло на будівництво тераріума, але другий поверх це взагалі будувався з нуля, а перший поверх прийшлося там повністю провести реконструкцію. Ну і так далі, крок за кроком ми будували приміщення для бізонів, будували там приміщення ще, відремонтували для куланів, утеплили приміщення для приматів, утеплили приміщення, зимовий сад, там де знаходиться попугай у нас. Ну і так і всі інші приміщення. Але ще скажу, так як не було цієї проєктної документації, дуже тяжко було працювати і людям, тому що щоб зайти там в приміщення до журавлів, треба було переступити, це треба бути гімнастом, щоб переступити цоколь метр висотою і пройти до тієї тварини.
а потім вернутися назад із мішком сміття, то це було дуже тяжко для людей. І в той час багато людей розраховувалися, були нестабільні були колективи, мабуть, тому що була важка праця. Я вже не говорю про копитний відділ. Ну, взагалі в нас у зоопарку три відділи. Це копитний відділ, відділ приматів, птахів і відділ хижих тварин. Так от вам скажу, що на копитному відділі взагалі тяжка праця, тому що там рви. Так, для відвідувачів може це і на краще, тому що тварини стоять якби на висоті і подивитись так гарно. Але якщо б при тому, коли будували зоопарк, зробили господарці доріжки з іншої сторони, де могли б з цими тачками із з фекаліями їздити по другій трошки доріжці, а не тут, де ходять. Щоб було зручніше. Так, і було б зручніше, і не так, а так треба 1,5 метри підіймати цю тачку, яка важить 50 кілограмів, не менше, то й більше. То, ну і потім ще ж вони ж інколи можуть і розтрушуватись. У нас навіть такий був випадок колись. Ну, це ще було в 99-му році, коли до нас приїхав депутат. Всі ми його добре знаємо. Ну, і якраз приїхала ця тачка, він наступив на ці екскременти. Ну, може, це і найкраще. Ну, краще те, що він залишив черевички, вони такі в нього гарні були, то наші працівники їх довго носили тоді. А він собі замінив. Але це було ж соромно. Ну, так як мені, то це було дуже неприємно і соромно. Тому треба було, звичайно, будувати зоопарк трошки по проєктних документаціях. І а зараз плануєте от розширювати вольєри для тварин? Ну, ми зараз, особливо це за останні 3 роки, теж обласна адміністрація, обласна рада і департамент культури, знову ж я наголошую, дуже багато приділяють уваги зоопарку. У нас за 3 роки ми побудували приміщення для яків, приміщення для понів, для буйволів. У минулому році ми буйволі закупили і зразу ж збудували приміщення новеньке. Зараз будуємо приміщення для рисі. Перебудовуємо, вже в нас в планах перекрити зимовий сад, тому що там дуже високі потолки і температура не набирає 10 градусів, треба хоча б 15 градусів. Збудували знову ж таки друге приміщення для бізонів, утеплили всі приміщення, всі, які знаходяться на копитному і на інших відділах. І теж перебудували ці всі двері, де могли б заходити для зручності наших робітників, щоб вони могли заходити пряміше і щоб було краще виносити ці все сміття і кормити ці всіх тварин. Да й це буде добре для тварин, так як не будеш, як не будемо ходити по цих вольєрах, значить не будемо лякати інших тварин. У травні на День сім'ї ви запросили до святкової гри дітей-сиріт у зоопарк, дітей, позбавлених батьківського піклування, з прийомних сімей, сімей-опікунів, а також сімей, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Як відбувалося це свято? Я так розумію, що це було за покликом вашої душі. Ну так, ми проводили свято дитинчат, куди були запрошені діти-сироти, діти малозабезпечених сімей. І також приїздили діти учасників АТО. Ми надавали, ну, звичайно, конкурси були, але ж надавали подаруночки. Хто як вигравав конкурс, то ми, я думаю, жодну дитину не залишили без подаруночка. І пригощали безкоштовно мороженим. Звичайно, це все було організовано з допомогою спонсорів наших. Це так, у нас працює програма опіки над тваринами. Я скажу, що небагато, 8 опікунів, але ж все-таки вони є, вони знають про зоопарк і допомагають тваринам. І діти поїхали щасливі, мабуть, так? Я думаю, діти були задоволені. І взагалі кожного літа до нас телефонують і завжди питаються, коли у вас буде свято, проведіть свято, тому що і до нас на Менщину приїжджають звідусіль діти, онуки. То це навіть просять часто провести свято, проводити свята в зоопарку. Звірі – це завжди суцільний позитив. Дивитися на них – це суцільне задоволення. Можна дивитися, ну, майже цілий день і не втомлюєшся, так? Мені казали, що у вас ведмедиці – це справжні синоптики. Це правда? Так, це правда. Вони завжди от віщують, коли залягають сплячки, коли просипаються.
От коли буде вже тепло, значить вони виходять. За дві недільки вони зразу виходять і знову чекають, значить буде тепло. Тобто по ведмедицям ви вже так можете сказати, яка буде погода, да? Яка буде весна. Так, так. Ага. Ми все, це вже ми трошки так знаємо. У нас ще бувають такі от випадки, інколи, коли відлітають журавлі, коли приходять відвідувачі, кажуть, що коли відлітають журавлі, ми хочемо прийти до вас, тому що ці журавлі, які в природі відлітають, якраз пролітають повз наш зоопарк, і вони ж з такими, да, вони так перекликаються, наші кричать, теж дивляться, і, ну, напевне, може, теж хочуть полетіти. Напевно, що. Дорогі друзі, пропонуємо вам зараз подивитися сюжет моєї колеги Альони Макаренко. Його поява стала справжньою подією для Менського зоопарку. Коли я підійшла до завідувачої секції, кажу, десь у нас не вистачає саме, чи чому ти на вулиці не випускаєш. А він каже, я вам готую сюрприз. Так це дійсно був нашим сюрприз для нашого зоопарку. Тому що ми ще маленького парта ніколи не бачили. Леопарденя народилося в травні. Ім'я для маляти придумав один з опікунів тварин. Маленький хижак з великим ім'ям Граф сьогодні святкує Міні день народження. Йому рівно місяць. Він іще погано бачить, але вже починає гратися. Це Багіра, мама Графа. Григорович – його батько. Вперше у цієї пари з'явилося поповнення. Зараз живуть окремо, щоб глава родини не нашкодив нащадку. Син схожий на тата, але не відходить від мами. Кішка при появі незваних гостей помітно нервує і шипить. Нині кошеня багато спить, добре харчується і набирає вагу. Має перші зуби, проте дорослою їжею поки не цікавиться. Поки що він м'яса не їсть, хоча ми молочко надаємо, закуповуємо нас на племпідприємстві молоко, але він і яйця, але він ще поки що не п'є, тільки мамине молочко. Ну, думаю, вже за місяця два почне потроху вже їсти м'ясо, молоко, буде трошки підгодовуватись. Відвідувачам зоопарку Графа покажуть через 2-3 місяці, коли він підросте і набереться сил. Чи стане Менський зоопарк його домівкою на все життя, поки невідомо. Планів на нового члена леопардової родини не складали. Кажуть, мають інше завдання. Поки що у нас основне зараз завдання – його виховати, виростити, щоб він був здоровий, красивий. Зінаїда Сергіївна, скажіть, будь ласка, а чи правда, що новонароджене левеня жило спочатку у вашої працівниці? Чому? Ну, бачите, теж бувають такі випадки, коли мамки відмовляються. І це в нас вже друге левеня, коли мамка відмовилась, наша маркіза. І прийшлось виховувати його вдома. Ну, тобто у звірів теж таке буває, так? Так, дуже. І навіть часто буває таке. І вигодувала ваша співробітниця? Так, вигодувала наша співробітниця. І не тільки. Верблюд у нас теж, коли народилася, 2 роки по тому, то теж вигодовували ми самі. А в липні ви планували влаштувати свято дитинчат. А які у вас маленькі звірятка народилися? Скільки взагалі їх у вас? Взагалі народилося у нас у цьому році 82 дитинчат. 82 ну, дитинчат? Так. Ну, звичайно, домінують менші тварини. Але якщо все... А хто, хто? Розкажіть. Значить, народилися у нас і кулани, яки, поні, лані, олені благородні, ведмедики, леопарди, теж леви, ну і павичі, дикобрази, лисиці і там ще такі дрібні більш. Це ми в минулому році поутеплювали всі приміщення, може це ще теж дало, тому що звірі зараз у нас знаходяться ну, в дуже комфортних умовах, я скажу. А розкажіть, у вас же багато історій цікавих про звірів, мабуть, є за цей час, коли ви працюєте. Розкажіть глядачам. Якщо я вийшла, ну, я не можу сказати, що там я такий вже деспот, але ж ну, завжди хочуть люди там десь відпочити, десь трошки, якщо ніхто їх не бачить. Так от, коли я на території, всі знають по тій причині, що лев барон буде сидіти в своєму лігові, він не виходить на вулицю. Він зразу чомусь заховається. Так, Мартін у нас є зебра. Теж коли я йду, він тоді кричить. Всі зразу виходять із своїх закуточків, знову до праці беруться. А
папуга Жаку взагалі сидить у нас у попугайнику там на дереві, коли я приходжу, він каже: «Зіна йде». Зразу скаже, зразу всі за роботу. У нас, до речі, у нас два попуги розмовляють. Да, що? То так. Ви їх так, навчили? Ну, чи як це відбулося? Наші працівники так? Їх навчають. А коли відвідувачі бувають, вони теж розмовляють? Чи люди так не чують? Ні, вони дуже часто розмовляють з відвідувачами. І відвідувачі тоді виходять такі, кажуть: «Ой, у вас попуга розмовляє». Як так. У касті побували, так? Так. Як у кіно. Так. А чи домовилися вже про купівлю тигра? Я знаю, що ви хотіли купити тигра. Так, у нас залишається ще дві тварини, які безпарні. І, звичайно, їм треба закупити. Це зебра, Мартін і тигр. Я думаю, в цьому році ми вже вийшли в прозоро, і ми в цьому році закупимо тигра, думаю, точно, а зебра, можливо, ще на слідуючий рік. Але вже ми стоїмо на черзі. Але ж я знаю про вашу мрію. Ви мрієте купити слона. Це реально взагалі? Реально зробити? Ну, скажу так, територія для нього є. А як уже там буде, час покаже. Але а це дорого? Добре. Дорого? І це дуже дорого. Звичайно, побудувати вольєр, і теж купити слона, звичайно, це дорого. Але ж попробуй нагодувати ось цих всіх тварин. Це ж дуже складно. Який щоденний раціон у нас загалу ваших тварин? У нас, нам виділили в Макошинській селищній раді землі 5-6 гектарів. Ми часто там траву підкошуємо своїми силами. Також викошуємо траву, якщо там десь в частному секторі хтось скаже, там у нас там є якась травичка підкосить, то це в нас проблема з зеленою масою. Кожного дня треба накосити по одній тоні зеленої маси. Також додатково, бо ми не в змозі саме це зробити, додатково закуповуємо зеленою масою ВСК «Кукавицький». Кошти на придбання кормів нам виділяють в повному обсязі, тому тварини нас не голодують, це точно. Ми закуповуємо буряки, сіно. Ну, так як, от, наприклад, сіна нам треба, якщо взимку, півтони на день. Там м'яса 100 кілограмів на день. Ну, все ми закупуємо. Риби теж треба 10 кілограмів на день. Це пелікани в нас такі рибні. Вони їдять тільки рибу. Ну, і раціон, він ж такий для кожної тварини окремий. Ну, так, якщо це пелікани одне рибу їдять, то там ливи одне м'ясо їдять. Для фламінго це теж свій раціон. Там і креветки треба, там треба і морковку підкришувати. Там, ну, такий, дуже такий об'ємний раціон для фламінго. Ну, капібари – це у нас такі травоїдні. І у вас є такі приміщення, де зберігається цей корм, да? М'ясо і холодильники? Так, і в позаминулому році ми побудували, нам виділили кошти, побудували приміщення для зберігання кормів, для отримання автогаражу. То в нас вже автомобілі майже на вулиці стояли, так що збудували це приміщення. Не тільки для жителів Мене і Чернігівщини, а для сусідніх регіонів зоопарк Менський – це місце відпочинку, релаксу. Скільки відвідувачів у вас в рік у зоопарку? В кожного року у нас йде майже однаково 40 до 42 тисячі відвідувачів. Але це відвідувачі не тільки з Менщини, не тільки з Чернігівщини. Дуже багато у нас з Сумської області відвідувачів, Білорусі. І в цьому році до нас приїжджали і із Норвегії, і з Індії, ну, і з усіх. І з Польщі багато приїжджали, ну, і з інших країн. Це дуже приємно. Ви щасливі на своїй роботі, Зінаїда Сергіївна, скажіть. Я люблю свою професію. Як вже говорила, я все життя працюю з тваринами. Люблю і думаю, я прикладаю всі сили для своєї роботи. Хоча не завжди все виходить, але ж працюємо. Відчувається, що ви людина на своєму місці. Дорогі друзі, це «Культурна тема дня» і я, її ведуча Олена Попова. Нагадую, наша програма виходить в ефір щосуботи о 19:30 з повтором у неділю о 13 годині 40 хвилин. У нас в гостях була директор Менського зоопарку Зінаїда Максименко. Дякую вам, пані Зінаїдо, за цю зустріч. Вам теж дякую і приїжджайте до нашого зоопарку.
А я бажаю, щоб ваші мрії збувалися. Дякую. До побачення.